Сегодня мы собрались на священной поляне возле скалы Тура. Сегодня мы провели вечер. Наша община очистилась от некоторых товарищей, которые не видят себя в великом огне. Ищут духовный свой путь, свое развитие на стороне. Сегодня собрались люди, которые давно в великом огне, которые поняли, что именно здесь, среди своих товарищей, они будут духовно развиваться и расти дальше. Да, может быть, можно сказать грубо, может быть, это было санитарное прореживание общины. Многие понимают, о чем идет речь. Что я могу сказать людям, которые сегодня не пришли на вечер, которые побоялись смотреть мне в глаза? Я хочу сказать только словами Тараса Шевченка. Якби ви вчились так, як треба, то і правда би була своя. А то залізете на небо. І ми не ми, і я не я. Несли з чужого поля, та в рідну землю принесли. Великих слів, велику силу. Та й більш нічого. Вот эта книга, которая является частью нашего священного писания, книга Евгения Сворожича. Эта книга есть у Святогора. Я очень долго говорил, возьмите ее и прочитайте. Тут же все написано, тут открыты все истины. Но никто даже не захотел. Приходили? Приходили, Но книгу не прочитали. наверное, не готовы, значит, читать. Я прочитаю стихотворение Євгена Сворожича. Я не поет. Який поет би зміг не оспівати перший тихий сніг, що лагідно кружля понад землею, що в сутінках пада на ліхтарі, на мерзле груддя, що в пухку кирею, вдяга дерева голі, і під неї хова гілок осінніх позорі. Я не поет. Поет завжди пророк. Поетів рок, сліпучий і рік рок. Хвала буттю напередодні страти. Невіра в те, що жде колись кінець, спроможність день у мороці вітати. Я ж не поет. Нудьга в моїх палатах, нудьга і страх. Я не поет, я мрець. Дозвольте, я хотіла б сказати декілька слів, саме щодо того, що кожен свій духовний шлях. Ну, ви пригадуєте, 4 вірші «Гордість і відвага». Пам'ятаєте, на формі викладала зі свого? Що мені до чужого шляху, що мені до чужої долі, як у мене свої шукання і духовних скарбів доволі. Все, что состоялось, все, что состоялось. Возможно, все, что не делается, все делается к лучшему. Удачи вам, покинувшие великий огонь. Я буду молиться за ваши заблудшие души.